Кажуть, що це найщасливіша країна у світі. Але що означає бути щасливим у місцях, де зима триває півроку, де сонце іноді не сходить місяцями, а кордон з варварами простягається майже на 1500 кілометрів? Ця подорож зробила неймовірне. Вона повернула мене в дитинство, туди, де я безтурботно бігав по засніженим полям, а світ був справжнім. Подорож не до країни, а до відчуття, яке ми всі колись втратили. Це подорож до Фінляндії, яка має привести нас до справжньої Лапландії, щоб побачити два різні світи. Подорож буде наповнена міфами, тишею, екшеном, морозом, темрявою і усвідомленням щастя. Ця подорож я спробую побачити Фінляндію такою, якою вона є насправді. Подорож, яка я спробую дізнатися, чи справді щастя можна знайти серед північного сяйва, хвойних лісів і засніжених краєвидів Лапландії. Нам пощастило приїхати з самого півдня країни до незвіданої Лапландії, побачити два різні світи і навернути майже 2400 кілометрів, застрягнути у снігах північної тундри, відвідати сучасні Гельсінкі, дізнатися про легенду Калевала, спіймати північне сяйво, побувати у справжніх фінських саунах, потрапити на хаскі-сафарі, подивитися, як живеться у хащах Фінляндії. І ще багато цікавого. Можу гарантувати вам, що наступну годину ви проведете із задоволенням. Наша подорож починається, а якщо ви перший раз на моєму каналі, не забудьте підписатися і клікнути на дзвіночок. Ну що, рушаємо до міфічної Фінляндії. Перша причина нашої подорожі до Фінляндії – це, безумовно, Лапландія. Я знаю, це банально, але ми хотіли канун Нового року провести саме у цьому магічному місці. Але відкрию вам секрет, якщо ви не знаєте, у цей період, щоб потрапити до Лапландії, треба віддати 1000 євро на квитки на літак. Це я вже мовчу про житло і про автомобіль. Тому, коли я планував цю подорож, я зрозумів, що це просто ідеальна нагода, щоб приїхати всю Фінляндію. Потрапити до Гельсінкі, потім до Оулу, потім до Ровенємі і потім в Лапландію. Ми у столиці Фінляндії Гельсінкі. І пройшовши вже приблизно півгодини, можу сказати, що атракцій тут для туристів небагато. Але, безумовно, є своя атмосфера міста. І, знаєте, можливо, в цьому і криється особливість Фінляндії. І, до речі, для самих уважних, якщо ви ще не помітили, то на моєму фоні український стяг. Сучасні Гельсінкі поєднують в собі новітню Європу із скандинавським акцентом. Загалом протягом століть Гельсінкі довелось пройти через війни, індустріалізацію і сучасний розвиток. Місто було засновано всього у 16 столітті за наказом шведського короля Густава, як місто для торгівлі. Кожного разу, коли ми приїжджаємо до нового міста, я думаю, так роблять абсолютно всі, ми йдемо до кав'ярні. Для чого? Для того, щоб дізнатися, який смак тут у кави, і, по-друге, дізнатися про ціни. Фінляндія – це Скандинавія, тому маєте розуміти, який тут рівень. 2 кави і 1 фокачча – 20 євро. Якщо пам'ятаєте, в Ісландії, коли ми були у Рейк'явіку, то теж заплатили за 2 кави, 2 шматочки хліба і яйця, заплатили теж 20 євро. Тому Фінляндія дійсно триває рівень. Фінляндії, так само як і Україні, не пощастило із сусідом. Незалежно від того, що у 19 столітті Фінляндія належала до королівства Швеції, це її не уберігло від нападу варварів у 19 столітті. До речі, як пишуть історики і вчені Фінляндії, наприкінці 19 століття Фінляндія зазнала неймовірного тиску і русифікації. І ще одна аналогія напрашується сама по собі. У 20 столітті за наказом Сталіна СРСР окупувало приблизно 11% території Фінляндії. І це не вплинуло на їх незалежність. Так, мені самому не хочеться говорити про історію, в якій фігурує РФ. Але це невід'ємна частина розуміння відповіді на питання, чому Фіни – це одна з найщасливіших країн світу. На перший погляд, Гельсінкі, як і більшість міст, які знаходяться неподалік Балтійського моря, сірі.
Так, ваші очі вас не обманюють. Ми коли забирали авто, нам допомагала дівчина, яка працює у ренталі. Перше її питання, чи потрапимо ми до Лапландії. Коли вона почула від нас, що так, ми направляємося на північ країни, вона посміхнулася і сказала, що це правильне рішення. Вона сама там живе, а у Гельсінкі тільки по роботі. І цитую, «Мене вбиває ця сірість». Теж скоро їду додому, там все по-іншому, не так депресивно. І вона була права на 100%. Згодом самі все побачите. Але при цьому ця сірість абсолютно не заважає Гельсінкі зростати по населенню кожного року. Цікаво те, що за останніми опитуваннями приблизно 90% населення Фінляндії відчувають себе у безпеці. І це країна, яка має найдовший кордон із всіх європейських країн із РФ. Неймовірно. Історично склалося, що міста, які були побудовані на колись лісових територіях, мають багато легенд і історій. Наприклад, у Фінляндії існували, або досі існують, духи лісу на ім'я Тапіо і Мієлікі. Про них ми з вами поговоримо трохи пізніше. Але є і більш новітня легенда Гельсінкі, яку я особисто вважаю неоднозначною. І зараз зрозумієте, чому. Я дуже люблю міфи і легенди, і тому хочу вам розповісти одну історію, яка є у місті Гельсінкі. За цією історією тут є десь будинок, в якому живе привид безголового російського полковника, який сам повісився через те, що його дружина його зрадила. Уявляєте, сам повісився. Прикольно. Гельсінкі сьогодні – це столиця незалежної Фінляндії. Це символ фінської культури, дизайну, технологій і національної ідентичності. Але більша частина її історії – місто взагалі не було фінським у сучасному розумінні. Гельсінкі створили як інструмент шведської політики, а перше століття свого існування місто взагалі було шведським. Мова, влада, адміністрація і культура – все від шведів. Вся ця історія існувала приблизно до нападу варварів з Російської імперії, які у 1812 році надали Гельсінкі статус столиці. Тобто статус столиці місто отримало не природним шляхом, а за рішенням чужої імперії. Так, маю себе одразу поправити. Фінляндію не прийнято називати Скандинавією. Чомусь у світі вирішили подивитися на мапу і надати їй статус північної країни. Ми зараз у центрі Гельсінкі, і треба сказати, що я маю забрати свої слова про те, що робити тут туристам нічого. Як мінімум через цей вид у центрі міста. Він, дійсно вражає. У самому центрі Гельсінкі, на вершині Сенатської площі, стоїть будівля, яку важко оминути. Величезний білий храм із зеленими куполами, Гельсінський кафедральний собор, головна лютеранська церква країни та найвпізнавальніший символ фінської столиці. Практично 70% населення країни є членами лютеранської церкви. В Ісландії, наприклад, цей відсоток ще вищий. І я не просто так задав зараз Ісландію. Ісландці, як і фіни, віддають дань своїм традиціям. Ісландці, в свою чергу, вірять у міфи через вулкани, через водоспади, через каньйони. А фіни вірять у міфи через ліса, тундри і численні озера. Як ми розуміємо, взагалі скандинави, поважають природу набагато більше, ніж інші люди на планеті. Я говорив про це у відео про Ісландію, скажу і зараз. Коли твої предки мали духовний зв'язок із землею і природою, по-іншому бути і не може. Далі з відео ви дізнаєтеся, що фіни мають дуже сильних шаманів, чародійок і відьмаків. Зараз позаду мене знаходиться морська фортеця, яка має назву Suomenlinna. Вона має статус світової спадщини ЮНЕСКО. У 18 столітті ця морська фортеця мала захищати від нападів російських варварів. Але, на жаль, своєї функції вона не зробила. Через 60 років її існування вона перейшла у власність Росімперії.
Фортеця охоплює частину прибережного архіпелагу Гельсінкі. Це 6 островів, які мають приблизно 6 кілометрів оборонних стін. Зараз це житловий та культурний простір. Тут проживає приблизно 800 мешканців. Місце це не просто відоме, це фактично єдиний поінт на мапі Гельсінкі, куди веде кожен туристичний гайд. €33 за паркінг. Просто уявіть, за 4 години. Це найдорожчий паркінг у моєму житті. Ми в Ніцці заплатили менше. Набагато менше. Ми вже в дорозі до Оулу, їхати більше 6 годин. І як бачите, вже темно. Загалом, в принципі, Гельсінкі нам дуже сподобалося, але часу на зйомки в нас було дуже мало. Як мінімум тому, що Скандинавія, і, зокрема, Фінляндія – це не найкраще місце для зйомок, а ще й в грудню. Тому що в грудню на деяких територіях Фінляндії світовий день складає декілька годин. Тобто о 9 або о 10 сонце сходить, а після 12 вже заходить. І вже темрява. І більшу частину часу ми проведемо, на жаль, за кермом в темряві. І в цій ситуації найкращі наші товариші – це круїз-контроль і кава. Ми заскочили до супермаркету, щоб спробувати щось регіональне, але, чесно кажучи, не знайшли взагалі нічого англійською. Знайшли якийсь йогурт, який називається Крайкалайнен, і дуже сподіваємося, що це щось регіональне. Але, окрім цього, ще купили глінтвейн, який бачили тільки у Фінляндії, але його вже покажемо вдома. Звичайний йогурт. У фінів є легенда, що ліс живий, що це незвичайна природна декорація. В цілому в казках пишуть про те, що він і не добрий, і не злий. Але якщо ти його зневажаєш, він завжди тебе буде випробувати. А якщо поважаєш, то він завжди тобі покаже дорогу. Фінляндія вважається однією з найтихіших країн світу. Ми вже декілька разів зупинялися по дорозі до нашої першої ночівлі, і я дивувався тому, що єдине, що можна почути, це завивання вітру. Мене тут охопила невеличка меланхолія. Я буквально думками повернувся до рідного села взимку, де можна було почути тишу. Взагалі робити так, як зараз роблю я, не раджу відволікатися від дороги і розмовляти з камерою. Як мінімум тому, що у північних регіонах популяція оленів сягає інколи до 400 тисяч. І через це їх велика кількість, і вони дуже часто вибігають на дороги. Фіни навіть знають, у них своя інструкція, як треба себе вести у таких випадках. До речі, тут страхові відшкодовують повністю за таку аварію і водіям, і господарям оленів. Тому що якщо олень вибігає на дорогу і у цього оленя є господар, то держава йому відшкодовує кошт цього оленю, а страхова відшкодовує за аварію власне автомобілю. Тому якщо ви не порушуєте правила дорожнього руху, то в цілому все окей. Головне, щоб не було нічого серйозніше, ніж просто аварія. Окрім величезної кількості лісів, Фінляндія може похизуватися, увага, практично 200 тисяч озер. Їх тут настільки багато, що їх територія могла покрити деякі країни Європи. Найбільше озеро Фінляндії – Сайма, має площу приблизно як половина Кіпру. Це 4400 квадратних кілометрів. Фіни вірять в легенди, що нібито в озерах знаходиться інша реальність, коли вода
повністю спокійна, то нібито можна побачити, що коїться в іншому світі. На жаль, зимою озера Фінляндії практично всі замерзші, і я не зможу подивитися в інший світ. Але, щоб ви розуміли, наскільки фіни вірять у міфи. Це круто. Деякі фіни кажуть, що місцеві люблять сидіти біля води мовчки. Це своєрідний діалог із іншими світами. І, як на мене, це дуже атмосферна легенда. Хто я такий, щоб сперечатися і перевіряти легенди Фінляндії? Пропоную не сумніватися, а вірити. Тому що, як відомо, віра – це найсильніший інструмент у арсеналі людини, незалежно від того, у що саме ми віримо. Легенда легендою, але є щось, у чому Фінляндія відома на весь світ. І це фінські сауни. Сьогодні ми вирішили провести ніч не у гестхаусі, а у будиночку у засніженому лісі біля озера. Мені здається, що таке місце – це саме те, що треба для того, щоб відчути справжню зимову Фінляндію. Да і Лапландію теж. Тож, зараз все побачите. Якщо ви шукаєте дім на ніч у Фінляндії, то у 90% випадків або у ньому, або біля дому буде сауна. І на моє здивування можу сказати, що кошт таких домів абсолютно не лякає. Для фінів сауна – це не просто місце, де можна помитися. Для фінів сауна – це місце, де можна вирішити конфлікти і підписати якісь угоди. Тому що вони кажуть, що кожен, хто заходить до сауни, завжди голий перед правдою. Тому мені здається, саме цією метафорою можна представити і усвідомити простоту і відвертість фінів. Традиційні сауни у Фінляндії існують вже тисячі років. Археологічні дані говорять, що перші сауни були викопаними у землі ямами, покритими шкурами тварин. У традиціях фінів існували чіткі правила поведінки. Наприклад, у шведському фольклорі є згадки, що фіни поводяться в сауні так, ніби це церква. У багатьох традиційних фермерських господарствах сауна – це перша будівля, яку зводили навіть до житлового будинку. І саме таке відношення до сауни змусило ЮНЕСКО у 2020 році додати цю культуру як нематеріальну спадщину Фінляндії. А зараз – увага! В цій доволі немаленькій країні проживає приблизно 5,5 мільйонів людей. І за деякими підрахунками в Фінляндії приблизно 3 мільйони саун. Просто усвідомте. Взагалі, тема фінської сауни дуже переплітається із міфологією. Справа в тому, що фіни завжди перед Різдвом, перед святами ходили попаритися у сауну. І неспроста. Справа в тому, що сауна – це жар, тепло, це пар, це тиша, а для них це фактично не тільки відродження і очищення тіла, а й душі. Ну і останнє. Цей факт дає мені і вам усвідомити, що фінська сауна – це не просто образ або культура фінів. У старі часи фінські сім'ї навіть народжували у сауні, оскільки це вважалося найстерильнішим місцем. Перед тим, як їхати до Фінляндії, я, безумовно, дуже багато читав про цю країну. І я знав, що тут не буде жодної проблеми з англійською. Але щоб настільки, я, чесно кажучи, навіть не усвідомлював. Ми за всю подорож взагалі не чули у фінів акценту. Англійська у них на вищому рівні. Тому всюди можна спілкуватися і порозумітися англійською, якщо фінською не володієш. У подорожах у вільний від зйомок час я користуюся платформою EnglishDom. Навіть зі смартфону, за власним графіком і з викладачем, якого підібрали під мої вимоги. Мені подобається, як працює платформа. Тут є не тільки мовні уроки, а ще й спікінг-клаби на реальні теми. Друзі, англійська відкриває дуже багато шляхів. Тому не зволікайте, реєструйтеся, ось мій QR-код і також є промокод, завдяки якому ви отримуєте знижку до 30% і доступ до 120 спікінг Clubs англійською. Цей світ занадто прекрасний, щоб його не побачити. А англійська мені в цьому дуже допомагає. Тому моє завтра розмовляє англійською. І твоє теж. Ось так виглядає ранкова кава в грудню
у Фінляндії. Це неймовірно. Зараз 8:30 на годиннику. Якщо не вірите, дивіться. Це і круто, і не круто одночасно. Не знаю, для мене, безумовно, зараз це круто, тому що я перший раз таке бачу. Але природа може дивувати. З повітря, схід сонця і краєвиди в околиці змусили трохи помовчати, щоб насолодитися моментом. Виконуємо ранковий ритуал і вирушаємо у дорогу. І думаю, саме зараз буде доречно згадати ось про що. Фіни жартують, що кожна людина у Фінляндії має свій квадратний кілометр лісу, щоб бути самим собою наодинці. Фінляндія на 75% складається з лісів. І це найвищий показник у Європі. Фінляндія – це буквально країна лісів. Тут дозволено вирубати ліс, але цей процес є одним із найжорстокіше регульованих систем у світі. Головна задача зробити так, щоб відновлювання лісів було обов'язковим для кожного, і таким чином зберігати нащадкам ці неймовірні землі у здоровому стані. Ми переночували недалеко від міста Оулу, до якого я вкрай хотів потрапити. Зараз 13:00. Сонце зійшло о 10:00, а о 1:00 вже сходить. Країна, яка у грудні просто не предназначена для зйомок. Я не знаю, як люди живуть. Зранку я казав, що це прикольно. Зараз я кажу, що це не прикольно. Місто взагалі достатньо тихе і невідоме. І якщо ви запитаєте, чим же воно так особливе, що я так сильно хотів до нього потрапити, то ось відповідь. Ми знаходимося у місті Оулу, яке повністю пусте. Зараз канун Різдва. Але це місто є фактично столицею Лапландії. Чому? Тому що з однієї сторони воно межує з Балтійським морем, а з іншої сторони дивиться на Лапландію. Тут проживає приблизно 200 тисяч людей, і населення зросло за останні роки вдвічі. Чому? Чому? Власне, чому? Я не знаю, тому що має мати особливість це місто, зважаючи на те, що за цілий рік тут середня температура складає -3. Зараз, наприклад, -8. Я весь червоний. Бачите? Економічні показники міста не можуть не вражати. За останні 80 років економіка Оулу зросла майже на 90%. Ще на кінець 2010 року тут мешкало 140 тисяч людей. І за 15 років чисельність населення збільшилася майже вдвічі. Справа в тому, що це фактично місто Фенікс. Оулу за свою історію було двічі повністю знищено пожежами. Ну а родзинкою для нас має стати той факт, що місто є побратимом української Одеси. Якщо ви думаєте, що причиною пожарів були напади на місто Оулу, то маю вас здивувати. Це не так. Справа в тому, що з 17 століття місто Оулу переважно було збудовано з деревини. А якщо зважати на той факт, що фіни дуже полюбляють пити алкогольні напої, то, як виявляється, місто Оулу декілька раз було повністю спалено своїми ж мешканцями. Виявляєте? Прикол. Той факт, що міста у минулому були побудовані з деревини, це безумовно не провина фінів. Але особливість Оулу, так, наголос на букву О, виправляюся. Так от, особливість Оулу – тут сильні вітри, і під час пожеж вогонь занадто швидко розповсюджувався по місту.
В цілому можна сказати, що любов фінів до спиртних напоїв – це не вигадка. Справа в тому, що у 20 столітті алкоголь реально був національною проблемою країни, через що держава навіть була вимушена видалити всі міцні алкогольні напої із магазинів і супермаркетів. Міцний алкоголь продається тільки у монопольних державних магазинах і в середньому є дорожче, ніж в інших країнах Європи. Проблемою фінів виявлялася неможливість зупинитися. Вони пили рідко, але, як то кажуть, влучно, не знаючи міри. Добре, я трохи відхилився від теми оулу, тому повертаємося до оулу, і конкретніше до його розвитку. Оулу за час свого існування раптом перетворилося із звичайного торгового містечка на дуже розвинутий вузол інфраструктури Фінляндії. Це місто вважається столицею IT і велоактивності. Пам'ятаю, як і Греноблі, а це Франція, ми теж були і потрапляли на людей, які бігали навіть у мороз. І виникає питання, можливо, чим холодніше, тим здоровіше веде людина свій образ життя? Риторичне питання. З будь-якої точки Оулу можна за 20 хвилин проїхати все місто. При цьому тут побудовано приблизно 1000 кілометрів велосипедних доріг, що робить місто не просто затишним, а й екологічним. Так, мешканці Оулу навіть зимою при мінусі полюбляють їздити велосипедами. До речі, місто виникло не як культурний чи релігійний центр, а як один із найбагатших торгових вузлів півночі 17-18 століть. Його справжнє багатство – це дьоготь. Саме звідси Фінляндія постачала дьоготь для просочення кораблів майже всій Європі. У 19 столітті до 70% світового корабельного дьогтю проходило через порт міста. Без цього дьогтю європейські флоти просто не вижили б у солоній воді. І теж цікавий факт, через своє географічне положення літом тут немає ночі, а взимку практично немає дня. Ми це відчули на собі. Тому що буквально на очах кожну хвилину після 13-ї на вулиці ставало темніше. Якщо чесно, я прямо так і уявляв собі північну столицю країни. Супермороз, замерзлі водойми і тотальна пустота на вулиці. Незважаючи на те, що із спортивністю у міста все на вищому рівні, все ж коли такий холод на вулиці, то набагато затишніше спостерігати за цим морозом із вікон свого житла. З 2026 року Оулу – офіційна європейська столиця культури. Це означає, що готується купа культурних подій. У місті цілий рік будуть проводитися фестивалі, виставки і концерти. Ідея цього статусу – об'єднати технології, природу, традиції півночі і мистецтво. Ну і наостанок. Саме в Оулу розташований найпівнічніший у світі майданчик для гри у гольф. Я не можу сказати, що Оулу – це неймовірно красиве і архітектурне місто. Але навіть незважаючи на те, що це звичайне спокійне північне місто, яке стоїть, якому пощастило народитися на березі Балтійського моря, воно дає все ж таки фору багато іншим європейським містам. І тут так холодно, що в мене вже замерзає рот. Я навіть не можу вимовляти деякі слова. Тому час їхати далі.
Але, ще одне але. Все ж місто має одну особливість, яка відрізняє його від інших фінських населених пунктів. Зважаючи на те, що контекст моєї подорожі – це дізнатися не тільки про сучасну Фінляндію, а й про її міфічну сторону, можу розказати вам про народну культуру регіону Оулу, яка народилася на основі Калевала. Калевала – це культура регіону Оулу і історичний епос. У фінському фольклорі Калевала займає просто неймовірне значення, тому що Калевала – це культура духів, відьм і шаманів. Роль Калевала в історії фінських ідей та побудові національної культури не має собі рівних навіть у міжнародному масштабі. Вважалося, що Калевала уособлює і відображає національний дух та єдність, а також національні особливості. З іншого боку, Калевала дала фінам кілька різних національних героїчних образів. Зараз ми знаходимося у незвичайному місці. Селище називається Ахмас. Воно знаходиться доволі далеко від Оулу. Як бачите, тут немає цивілізації взагалі. І ми сюди приїхали неспроста. Справа в тому, що у 17 столітті є задокументовані факти того, що в суді жіночку засудили за чаклунство. І ця жіночка скоїла самогубство у цих місцях. Цікаво, правда? Жінку звали Люсія Корхонен. За версією обвинувачення, у 1680 році Люсія нібито вилікувала родичку в сауні, використовуючи причащенський хліб. Мешканці Ахмас вважали, що її батько був шаманом, тому ніхто не сумнівався у її здібностях до чаклунства. Сама Люсія не хотіла приймати ці звинувачення. Через що на окремому судовому засіданні 30 березня того ж самого року оголосили, що Люсія повісилася. Вважається, що вона вчинила самогубство, щоб уникнути суду за чаклунство і можливої страти. Місцеві перекази говорять, що Люсія співала старовинні заклинання на шляху до дерева для повішення. Текст її співів зараз буде на ваших екранах. Ми зараз у місті, яке називається Посіо, і тут достатньо крутий сніданок, буду відвертий, тому що, наприклад, в Ісландії такого сніданку ви просто ніде не знайдете, якщо цей сніданок включений у кошт готелю. Тому напихуємося, їдемо далі. Добрий раночок по-фінськи. Чесно кажучи, себе в таких місцях треба записувати різноманітні вітання з Різдвом, з Новим роком, тому що це просто магія. Подивіться, тут озеро. Тут озеро, це мостик та озеро, і воно повністю в снігу. Ми проїжджали повз нього і вирішили зупинитися, щоб зробити декілька кадрів. А взагалі ми їдемо зараз до парку, який називається Рії Сісінтурі. Я дуже сподіваюся, що я правильно його назвав це слово. І хотів сказати, маючи таку нагоду, про особливе право, яке є у Фінляндії і у Скандинавії, зокрема. Тут кожна людина, незалежно від того, турист це чи звичайний фін, він має право користуватися природою на максимум. На законодавчому рівні тут закріплені повністю рівні права. Якщо ви хочете, наприклад, спіймати рибу в цьому озері, якщо воно буде без снігу, і ця земельна ділянка, вона відноситься до цього озера, і це приватна земельна ділянка,
то в Україні, ви розумієте, так, ви не зможете цього зробити. В Фінляндії ви це можете зробити. Чому? Тому що у кожній людини є повне право доступу до ресурсів природи, такої краси. І Фінляндія, в принципі, має 90% таких земель. А що саме цікаве, у 2023 році право, яке називається ось так, змінилося на безгендерне значення. І зараз воно виглядає ось так. Якщо дослівно його перекладати з оригіналу, то звучало б воно як права кожного чоловіка. Українською це звучало б як права кожної людини. А стало права кожної. За словами фінів, така зміна – це не просто лінгвістичне оновлення, а свідчення того, що природа і свобода бути в ній належать усім, незалежно від статі. І краще змінити значення слова зараз, щоб майбутні покоління вже не думали, що це право має навіть мізерний натяк на гендерність. Ми тільки що поспілкувалися з власником готелю, в якому проживали одну ніч, і він нам розповів достатньо цікаві речі. Виявляється, один оленівод в Фінляндії має право тримати тільки 300 штук оленів. Тобто тут контролюється популяція оленів, так само, власне, як і в Ісландії. І якщо ти хочеш мати більше оленів, ти маєш купувати спеціальні сертифікати. До речі, не тільки кількість оленів контролюється, а і лосів, і вовків. І справа в тому, що він нам розповів, що на територію його готелю прилетів гвинтокрил, і практично 2 тижні там стояв, і кожну ніч, кожен день злітав і фактично рахував кількість лосів і кількість вовків на території, там умовні 10, 20, 30 кілометрів. Після того, як підрахував всі ці кількість цих тварин, ця кількість заноситься у реєстр державний. І на основі цієї кількості видається фактично і дозвіл на полювання. «95» у Фінляндії коштує 1,8 євро. Не дешево, але не дорого. Наступним нашим поінтом став національний парк Ріісі-Тунтурі у серці Фінляндії. Перед нами було складне завдання – обрати один з десятків парків, який буде наймальовничим. Я, безумовно, хотів би відвідати всі, але той тиждень, який у нас був, просто унеможливлює мої бажання. Ми вже приїхали до національного парку Ріісі-Тунтурі, якщо я правильно це його називаю. Парк цей незвичайний. Він має територію 40 кілометрів. І сюди люблять ходити у хайки, незалежно від пори року. Безумовно, літом буде це практичніше робити, але маєте на увазі, як я вже сказав, то тут інколи зустрічаються ведмеді. В цілому, щось пало на голову. Чому сюди їздять? Як я вже сказав, парк знаходиться на височині, тож тут мінімальне світлове забруднення, а це значить, що є висока вирогідність зустріти північне сяйво. Це Рієсін-Рієтас, один із найцікавіших денних маршрутів у національному парку Рієсі-Тунтурі в Лапландії. Маршрут має приблизно 11 кілометрів і веде через ліси, болота та гірські схили. Ось така краса тут всюди. Завдяки тики дерева виглядають як з казки. Це дуже фотогенічно. До речі, тики – це снігова корона на деревах. Вони тут усюди. Як на мене, це ідеальне місце, щоб розповісти ще трохи про Калевала. Калевала, як ви знаєте, це фінський фольклор, і за цим фінським фольклором північне сяйво – це не просто природне явище, це фактично шлях до північного містичного світу. Весь фінський фольклор, він переповнений історіями про чародіїв, про царство мертвих і відьм. Шамани через пісні мали можливість розмовляти з душами і входити у транс. А ще фіни вірять, що кожне дерево має зв'язок з іншими світами. Один з найяскравіших героїв Калевала – це всемогутня Лоохі. Лоохі – володарка Похьоли, країни холоду і темряви на далекій півночі. Про неї ми ще згадаємо у контексті генетичного коду фінів. У світі Калевала сила – це не меч, а заклинання і голос. І Лоохі володіє ними бездоганно.
Ця шаманка мала статус богині, тому що, за легендами, вона могла викликати темряву на весь світ і керувати стихіями північного світу. I could lie here for days, telling myself it was my fault. I could lie here for days. У цих місцях ходить стара легенда, про яку написано, власне, на табличці на початку маршруту. Кажуть, що маршрут названий на честь Рії Сінрієтаса, людини, яка колись загинула тут, у глибокому ялиновому лісі, і що його дух досі кличе мандрівників. Ця історія додає маршруту містичного характеру, але найсильніше враження створює сама природа Рії Сітонтурі. Величні краєвиди озера Рідка-Ярві, хвойні ліси і простори Лапландії. Always by mistake. Was it by mistake? Did we do this on purpose? Знаєте, у Скандинавії жінки мали велику силу. Я коли ще розбирав тему вікінгів, то ще тоді дізнався про так звану гендерну рівність у вікінгів. І я казав про це у відео про Ісландію, скажу і у відео про Фінляндію. Мені здається, що такий високий рівень життя у скандинавів саме через те, що скандинави були одними із перших, які впровадили гендерну рівність. Face to face with the pillowcase, linen licks the wind. Ми повертаємося вже до автомобілю, тому що стало темніти. Ми пройшли 2 кілометри. І мені здається, що цього вистачить, щоб побачити і дійсно зрозуміти, що тут дуже класно. Якщо ви хочете і не рішаєтеся проїхати сюди, то обов'язково приїжджайте. Тут дуже круто. А у нас зараз ще один поінт, а потім Ровін'ємі і Солосант. І ми сподіваємося, що нам вдасться відзняти хоча б щось, поки ще не стемніло. Бо на дворі вже 13:30, а це практично вечір по міркам Фінляндії. Тож, їдемо далі. На виході з маршруту стоїть атмосферний будиночок, де можна купити гарячі напої, щоб зігрітися. Щоб зігрітися, ми взяли традиційний фінський напой, який називається глогі. Він безалкогольний. Ми спочатку думали, що це типу такий фінський глінтвейн, але насправді в ньому немає алкоголю. Тому, щоб зігрітися, окей, але якщо хочете набухатися, то ні. Але ми не хотіли набухатися. Тому... На жаль, але оцінивши час, який у нас залишився, вирішили обрати лише один поінт і принести в жертву Куосамо. І це стало єдиним неправильним рішенням за всю подорож. Згодом зрозумієте чому.
Зараз запрошую не тільки вас, а й маленьких глядачів до екрану, тому що наступна точка нашого маршруту – Рованьємі. Якщо ви ще не знаєте, чим відоме на весь світ місто Рованьємі, то зараз дізнаєтеся. Давайте зробимо так. Спочатку я покажу вам це чарівне місце, а потім скажу, скільки вам обійдеться все це задоволення. Тому що, на жаль, навіть щоб торкнутися до оленів і з ними зробити фото, доведеться дати на лапу Санті. Бачите ці будиночки позаду мене? Сьогодні 25 грудня. Ми спеціально хотіли потрапити до селища Санта-Клауса саме у Різдво. Так от, ми перевіряли, скільки коштують ці будинки на одну ніч біля Санта-Клауса. Так от, кошт сягає більше 1000 євро за одну ніч. Якщо ви ще не зрозуміли натяків, то ми знаходимося на так званій батьківщині Санта-Клауса. І ось так вона виглядає на Різдво. Як думаєте, що це за черга? Правильно, це черга для того, щоб зайти до Санти, заплатити йому 20 євро і посидіти у нього на колінах. Ну, не зовсім магічно. Знаєте, я щиро хотів вистояти у черзі, щоб умостити свою 90-кілограмову дупу на коліна Санти, але усвідомив, що єдине, що я можу побажати, це мир для України. І здається мені, що це бажання вже так часто йому загадували, що я вирішив не витрачати час на черги. Так, це черга, щоб зробити фотографію біля сніговика. Це селище офіційно народилося приблизно у 80-х роках минулого століття. І зараз маєте закрити вуха своїм дітям. Санта-Клаус тут насправді не живе. Це маркетинговий ход, щоб витрусити у всіх цих туристів баблішко. Магія. Але справжня історія селища починається ще раніше. У 1950 році до Рованьєми приїхала Елеонор Рузвельт. Так, та сама дружина президента США. І для її візиту була збудована лісова хатинка саме на північному полярному колі. З часом ця хатина стала ядром для розвитку туристичної зони, яка перетворилася на теперішнє селище. Легенда гласить, що справжня домівка Санта-Клауса знаходиться неподалік від цього селища. На горі, яка має назву Корва Тонтурі. Ця гора має форму вуха спеціально для того, щоб Санта міг почути абсолютно кожну дитину у світі і виконати кожне бажання кожної дитини у світі. Я, як справжній мандрівник, завжди пишу сценарій. Перед Ровенємі і цим селищем Санти я теж написав сценарій. І скажу відверто, я не просто очікував іншого, я взагалі зараз не розумію, що тут знайшли туристи. Тобто люди прилітають до Ровенємі і напряму трансфером з автобусу приїжджають сюди. Якщо хтось з них знайшов тут якусь магічну атмосферу, я її не знайшов взагалі.
Незважаючи на те, що прямо тут можна спробувати сафарі Хаскі, я вирішив, що можна знайти значно більш атмосферні і справжні емоції, ніж стояти у черзі заради 5 хвилин сафарі. Саме тому трошки пізніше ви дізнаєтеся, як виглядає справжнє сафарі при мінус 20 у тундрі. Селище невелике. Це як відбудований атракціон, де можна походити, наробити фото і відмітитися у інстаграмі, що тут був. Ну і все. Я радий, що я потрапив сюди саме на Різдво, тому що більшість людей були з дітьми, і саме їх радісний сміх додавав селищу Санти ту саму магічність. Я знайшов тут невеличкий куточок, де немає практично людей і тиша, щоб трохи відпочити від цього гулу. І маю сказати наступне. Я не бачу причин вам радити сюди приїжджати. Я за правду. Вибачте, але вона буде негативна. Я не бачу, звідки тут взяти цю магічну атмосферу. Тут можна хіба що гроші свої залишити, просто так. Але єдина причина, чому можна вам сюди приїхати, це якщо у вас є маленькі діти і вони не розуміють поки що, що Санта-Клауса не існує. Тому ви можете подарувати їм це свято. А мені тут не сподобалося. Вхід до селища, хоч і безкоштовний, але за все інше доведеться платити. За фото із Сантою, за лист із маркою з Північного кола, за штамп у паспорті. Коротше, веселий атракціон для тих, хто потім буде ці гроші рахувати. За 2 години, які ми провели там, черга до Санти так і не зменшилася. У дорозі ми проведемо чергові 3 години, але маємо встигнути на 19:00, щоб не запізнитися до початку свята. Але справжні подорожі не можуть існувати без пригод. Ми застрягли у снігу десь по дорозі. Вечір Різдва ми вирішили не проводити наодинці. І, мабуть, найправильнішим рішенням було знайти атмосферний гестхаус, де господарка запропонує нам справжню фінську різдвяну вечерю. Саме це рішення ми і прийняли. Вечір цього дня ми вирішили закінчити різдвяною вечерею у неймовірно атмосферному місті. Тут справжня регіональна кухня. Лосось, оленина, різні види м'яса, картопля, салати. Салат, до речі, з вермишелью і з майонезом. Дуже прикольний. Ну і оленина. Буду вперше в житті її куштувати. А найкрутіше, найсмачніше особисто для мене – це ікра червоного лососового. Це просто круто. Я думаю, що для вас не буде секретом, що головна страва Лапландії – це оленина. Є різні види приготування, і ось нам пощастило у лапках її спробувати. Вибачте, але це супер смачно. Я хоч і люблю тварин, але Ще одна традиційна страва – це риба. Через те, що у Скандинавії є доступ до лососю, а тут, до речі, є цілі ферми, на яких розводять лосось, то ось тут він на кожному столі. Запивати треба всю цю смакоту фінським глінтвейном, але він безалкогольний. До речі, ось так виглядає задоволена і сита дружина. Можливо, саме вона і привернула фортуну, яка перетворила цей день на один із значущих днів у моєму житті, як мандрівника. Тому що саме цієї ночі я побачив перше у своєму житті північне сяйво. Раночку, друзі.
Ми прокинулися сьогодні ще раніше, тому що маємо поїхати до Леві. Леві – це гірськолижний курорт, але наша програма ніяк не пов'язана з лижами, тому що наша програма набагато цікавіша. Ми потрапимо на сафарі Хаскі, окрім цього потрапимо до такого міні-зоопарку Лапландії, а потім покатаємося на картингу. Але не звичайному картингу, а льодовому скі-картингу. Коротше кажучи, програма має бути дуже насичена, дуже цікава. Місце, до якого ми їдемо, а воно знаходиться ще північніше, то їхати туди 2,5 години, і там інколи мороз сягає до мінус 30. Тому я сподіваюся, що нам пощастить і такого морозу не буде. Рушаємо! Після такого прекрасного дня здавалося, що Фінляндія вже не зможе ще вище підняти планку фантастичності. Але я дуже помилявся, тому що подорож тільки починала загравати для нас яскравими відтінками. Зранку ми побачили сотні оленів, які безтурботно паслися у полях Лапландії. Маршрут до Хаскі Сафарі пролягав через атмосферну засніжену дорогу, яка прямувала повз відомий на весь світ гірськолижний курорт Леві. My name is Kia. I will be guiding you today. We're waiting for the husky rides right now. Ми у черговому поінті нашої подорожі. Мабуть, будь-які слова будуть зайвими, тому що особисто для мене природа і тварини – це те, заради чого я й подорожую світом. До речі, ці дивні звуки ви будете чути дуже часто, тому що дружина, яка знімала на іншу камеру, дуже розчулилася від таких милих тваринок. Це так прикольно, це так емоційно. Я в шоці, чесно кажучи, перший раз в житті. Бачу так близько північного оленя. В Ісландії трохи був інший досвід, тому що він був дикий, він убігав від нас. This is Roy. He's my arch nemesis. He has stole my gloves twice. У Фінляндії катання на собачих упряжках – це не туристичний винахід. До появи снігоходів та автомобілів у багатьох північних регіонах саме собачі упряжки були єдиним способом пересування взимку. Люди буквально ще 100 років тому перевозили на собачих упряжках деревину, пошту і доставляли продукти. Але з часом і настанням технічного прогресу хаскі сафарі стали туристичною розвагою. Якщо хочете, сафарі хаскі, іншими словами, це традиції фінів, які досі збереглися і дарують емоції туристам у подорожах. Так, друзі, я знаю, можливо, ви зараз подумали, що це неправильно, тому що зараз люди мають і автомобілі, і снігоходи, але для хаскі це окей, це типу їх життя. Вони мають бігати, тому що це їх здоров'я. Тому, круто. І це важливо. Тут контролюються ферми і такі сафарі. Коли я шукав подібну атракцію, я натрапив на інформацію, що декілька власників у Леві погано ставилися до песиків. Тримали їх на ланцюгах і виглядали вони не зовсім здоровими. І знаєте що? Через розголос у соцмережах і відгуках у Google картах власникам довелося закритися і віддати всіх своїх собак. Так що ваші відгуки зараз мають силу.
Тобі подобається? Всі ці тварини тут на утриманні. Вони мають найвищий рівень догляду. Наш гід Кія одразу сказала, що практично всі тварини – це зірки кіно. Їх знає вся Фінляндія через те, що режисери постійно звертаються до парку. Частина з цих тварин – дресировані. І знають багато команд, а деякі вже на пенсії. У парку є арктичні ліси, але, на жаль, ці тварини переживають не найкращий період свого існування у дикій природі. So there is not many of them at the moment, but we are doing our best to keep them alive. Or the training goal is that we will hold a hoop and they will jump through the hoop. But as you might notice, this guy is going through a hoop but not jumping, and this one is jumping but not through a hoop. So we're still in the middle of the training. Є і вовк, справжній. Він сюди потрапив через те, що мешканець Лапландії його знайшов ще цуценям. І коли воно виросло, то сусіди запідозрили, що на хаскі цей пес у лапках не схожий. Тому його довелося забрати і віддати до цього парку. Згодом він став зіркою фінського кінематографу. Yes. Close to the fence because the dogs are really shy. Running is energy for life, yes? Their job. Elixir of life for them. У нас були варіанти купити ще далі, на півночі, за 200 євро. Один білет, один квиток. І там треба було їхати в саму тундру при мінус 32 години. Це хард. І ми вирішили, що на початку треба якось, вибрати лайт режим, скажімо так. Повторюся, хаски – це унікальна порода. Їм комфортно до мінус 40, тому що вони мають подвійний шар шерсті. Вони можуть, не перегріваючись, тягнути упряжку на скорості до 20 км на годину. І що найбільше цікаве, їх очі мають такий яскравий колір, тому що це природний захист від яркого сонця і відблисків від снігу. Не знаю, що сказати, це неймовірно. Заради цього треба подорожувати. Хаскі дуже соціальні. Їм потрібна робота у зграї. Це одна з небагатьох порід, у яких справжня потреба тягнути і бігти. Саме тому вони неймовірно щасливі на маршруті. Для них це природний спосіб жити. Thank you very much. Wow, it was wonderful. Що ж, це були одні з найкрутіших емоцій в моєму житті. І воно коштує кожного витраченого євро. Круто. У квиток ще входить така ковбаска. Дуже-дуже смачна після морозу і після цього райду. Після цієї незабутньої пригоди із тваринами Лапландії ми вирішили заїхати трохи подалі від цивілізації. І так склалося, що чим глибше ми їхали на північ країни, тим більше емоційним ставала ця подорож. Ніби Фінляндія нам натякала, що вона дуже різноманітна.
І це відчувалося у всьому – у природі, у атмосфері і навіть у людях. Згодом зрозумієте чому, тому що наступний і останній день у Фінляндії став для нас відкриттям, і ми нарешті дали відповідь на питання, яке я поставив на початку цього відео. Маршрути, які я прокладав ще декілька місяців тому, у мене закінчилися. Тому ми просто подорожували без мети. Просто намагалися відчути непідробну магію казкової зими, яка повертала мене у безпечне дитинство, де я не існував, а проживав кожен момент. Мені, мабуть, не вдасться передати вам мої відчуття, але якщо ви зараз закриєте очі і згадаєте дитинство, саме ті моменти посмішки бабусі і дідуся, запах потріскування пічки, нічну тишу і чистющі небокраї, то ви мене одразу зрозумієте. Це щастя. Якщо вам не вистачило швидкості у 20 км на годину, то зараз я вам запропоную більш екстремальний атракціон. Ну що, тримайтеся за свої дивани і крісла, тому що я зараз добряче навалю крінжового монтажу. Зараз мене чекає півгодини, сподіваюся, крутих емоцій. І я зараз все покажу з GoPro. Щоб не упускати таку можливість, я вирішив закріпити одразу 2 камери і все відзняти з різних перспектив. I hear him talking in the back, where you at? They want laugh in my face, man, relax. The fact of the matter is that I'm back. They can't slow me down, never control me now. Nope, I'm back. Yeah, I'm taking it up another level, cause winners never settle. I'm back. I'm taking it a whole nother level. За 85 євро у вас є приблизно 30 хвилин, щоб насолодитися морозною швидкістю. А під час відпочинку вас пригостять теплим глінтвейном. Після перерви на глінтвейн мій карт вже слухався мене значно краще. А не дивлячись на те, що на відео швидкість здається не такою високою, відчувалася ця атракція дуже круто. Coming for what's mine, pulling up in a lunch line, cause it's crunch time. Duck lies are hot fine, but it's not fine. Came up from the rough side, never muck eye, I'm gone. Woo! You see the stats? I hear him talking in the back, where you at? They try to laugh in my face, man, relax. The fact of the matter is that I'm back. They can't slow me down, never control me now. Nope, I'm back. Yeah, I'm taking it up another level, cause winners never settle. I'm back. I'm taking it a whole nother level. I'm about to take this thing a whole nother level. I'm back. Yeah, they can't slow me down, never control me now. Nope, I'm back. Було прикольно. Можливо, єдиним мінусом після картингу була крепатура на лівій руці, бо їхати довелося 7 годин до нашого наступного будиночку у лісі. Тому добре, що у нашому авто був круїз-контроль. Останній день у Лапландії подарував нам снігопад, який виглядав як казка у місті, де ми зупинилися на ніч.
Я думаю, що ви давно вже зрозуміли, що зимова магія – це такі моменти. Забудьте про Ровен'ємі. Лапландія – це значно більше, ніж селище Санти. Лапландія – це їхати 50 кілометрів до супермаркету за баклажками з водою у снігопад, тому що у вашому будиночку її немає. Лапландія – це зранку відчувати і слухати звуки природи, замість гуркоту автомобілів і гулу натовпу людей. Лапландія – це атмосферні безмежні ліси, у яких може знаходитися малесеньке селище на 100 людей, з якого тобі не захочеться повертатися. Ми їхали приблизно 50 кілометрів. Просто всюди тундра, жодної людини, жодного автомобіля. Заїжджаємо у малесенький посілочок. Ну це якесь селище. І стоїть супер сучасний супермаркет. Стоїть заправка, зарядки для електроавтомобілів. І просто ідеальна чистота і краса. Просто все для людей. Так, як має бути. Ти ходиш тут і розумієш, що все для твого комфорту. Для мене це поки що найкраще місце у світі. До речі, практично у всіх фінів стоять ось такі прожектори на авто. Дуже практично, зважаючи на те, що півроку тут переважно весь день темрява. Сніжило дуже сильно, тому ми зупинилися, щоб скористатися моментом, дати відпочити авто і знову увібрати в себе всю цю красу і атмосферу. Як на мене, саме час пригадати цікавий випадок із штрафом за перевищення швидкості. Місцевому бізнесмену виписали штраф у понад 121 тисячу євро за перевищення швидкості. Він їхав 82 км на годину там, де дозволено 50. Сума здається неймовірною, але фінська система штрафів працює інакше. Розмір штрафу залежить не лише від кілометрів понад ліміт, а від доходної спроможності водія. Багаті платять більше, щоб покарання було дійсно відчутним для кожного. Цей приклад викликав великий резонанс у світі, бо показує, як у Фінляндії серйозно ставляться до безпеки на дорогах. Як я вже казав, у місцевих селах живе дуже мало людей, а дороги взимку перетворюються на ковзанку, через що тут їздять на снігоходах і позашляховиках. На півночі Лапландії живуть саами, які пасуть оленів і роблять традиційні вироби, а їх діти катаються на санях із оленями. Влітку вони збирають морошку та лохину, а взиму рибалять у крижаних річках. Села здаються ізольованими, але тут завжди відчувається особливий ритм природи і єдність із нею. Ми зупинилися посеред лісу, щоб зробити декілька красивих кадрів, і я поставив автомобіль на аварійку. Що ви думаєте? Через 5 хвилин прийшли із якогось сусіднього будиночку, якого навіть звідси не видно. Прийшли до нас і кажуть, що у вас сталося, вам треба допомога чи ні. І прийшли цілою родиною, тобто батько, мати і дитина. Разом прийшли дізнатися, чи все у нас окей. Все, просто все, що мені потрібно від цього життя. А тепер час відповісти на питання, яке я поставив на початку цього відео. А саме, чому Фінляндія вважається однією з найщасливіших країн у світі? І відповідь, напевно, криється у генетичному коді фінів. Я торкався питання Калевали, але зробив це дуже бігло. Тому вважаю саме час на цьому зупинитися. Калевала – це не просто легенда, це фінський всесвіт, в якому формується образ справжнього фіна. В ньому криється відповідь, чому для фіна так важлива сила слова, повага до природи і боротьба за свободу. Головна сюжетна лінія – це боротьба за сампо – магічний предмет, який приносить добробут і нескінченне багатство.
Кожен хоче його мати, і це запускає цілі війни, подорожі та магічні дуелі. Дуелі між Калевала, землею героїв, і Похьола, країною темряви, якою править чаклунка Луохі. Наприклад, у Калевала є герой Лемінкайнен. Він молодий, сильний і зухвалий, справжній поціновувач пригод і жінок, але при цьому занадто самовпевнений. Його зухвалість стала причиною його смерті, через що мати героя, яка є однією з найсильніших фігур у творі, буквально збирає його по шматках і повертає до життя. З іншої сторони, чаклунка Луохі. Вона найяскравіший антагоніст, але при тому дуже складний і глибокий персонаж. Луохі – це мати вовків, вона здатна обертатися у звіра і викликати смертельні хвороби. І це не заважає їй поважати і оберігати природу країни темряви. У 19 столітті Фінляндія була під владою Росімперії. І Калевала дала фінам те, що ніколи не мала ця імперія – власну міфологію і спільну душу. Цей епос став духовною основою руху за незалежність. Загартованість суворою природою, адаптація до будь-яких умов життя, внутрішня сила, незламність духу і розуміння людської недосконалості – це все закладено у генетичний код фінів, який робить мешканців тутешніх міфічних територій одним із найщасливіших народів світу. Ось така вона, сучасна Фінляндія і міфічна Лапландія. Земля героїв і країна темряви. Як бачите, суворий клімат і нестача сонця тільки загартовують. І як на мене, це одна з найцікавіших моїх подорожей. Я пишаюся тим, що мені довелося проїхати з самого півдня на північ і дізнатися секрет щастя Фінляндії. Що ж, ось і підійшла наша чергова подорож до логічного завершення. Буквально тільки що під'їхав до нас знову автомобіль, щоб запитати, чи все у нас окей, тому що у нас аварійка. Фіни просто one love. Що треба сказати? Якщо ви колись-небудь взагалі сумнівалися, чи хочете ви, чи треба вам їхати до Лапландії, чи ні, не сумнівайтеся. Це просто прекрасне, магічне і атмосферне місто. Фінляндія і Лапландія – це просто інші світи. Інші світи. Те, що ви бачили про Лапландію у соцмережах, це правда. Абсолютно правда. Можу підтвердити, тому що я сам спочатку не вірив, що таке можливо, але як тільки ви проїжджаєте трохи далі від Оулу, починається магія. Все, що мені просто повернулося меланхолія і ці емоції, які в мене були в дитинстві, коли випадали снігопади, коли я ще проводив дитинство у селі. Це круто. Це супер круто. Їдьте до Лапландії. Ви ніколи не пожалкуєте. Тому подорожуйте. Воно того дійсно варте. Друзі, дуже радий, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо залишите коментар, буду знати, що рухаюся у правильному напрямку. Але це звернення не через це. До мене звернулися хлопці з ЗСУ, тому для мене це достатньо відповідальна співпраця і хотілося б, щоб вона склалася правильно. Тож на вашому екрані ви бачите зараз штрих-код. Якщо ви його проскануєте, будете мати можливість залишити донат для фонду 3-ї штурмової бригади. У закріплених коментарях теж, до речі, є під відео посилання на мій особистий конверт у Приватбанку. Якщо залишите донат у розмірі 300 гривень і більше, будете мати можливість виграти одну з 3 квартир в Україні. Тож, я думаю, що ви знаєте, що треба робити. А якщо після всього цього у вас залишиться хоча б трохи декілька гривень, можете зайти і на мій сайт, де я запустив особисті тревел-гайди. Якщо ви хочете мене підтримати на Ютубі, то будете мати доступ до всіх цих гайдів. Зараз, власне, я працюю над гайдом з Лапландії. Сподіваюся, що ось його вже загружу на свій сайт. Тож, дякую за увагу. Ще обов'язково побачимося. Па!